І так сьогодні ви побачите, як ми з'їздили на екскурсію, побували в магазині, де продають ювелірні вироби з перлів, славнозвісні майорканські перлини, а також ми побували у печері, яка називається Печера Дракона. Ми маємо пригоду, автобус поїхав без нас, а в нас там був рюкзак і моя парасоля, яку я купила нову. Який вітер піднявся тут. З того я все налетів. І так сьогодні вже четвер, 18 серпня. І це наш. Це буде день п'ятий. Ще не проснулася. Так що зараз вам день п'ятий знімаю. Завжди є свіжі фрукти. Зазвичай солодкі на сніданок. Так як ми прийшли вже майже під закриття, то вже всі круасани розібрали. Але ми і так круасани не їмо. Бекон, так як щодня. Смажені яйця. Ковбаски. Все те саме. Варені яйця. Ну і тут теж різні нарізані ковбаси, сири, йогурти. Тобто нема що знімати, бо вже все з'їли. Давай, беремо щось. Смачно. Перше дня. У нас перекусончик. Дуже смачний пляцок і денька. Дуже смачна піца. Ну ми півдруги підемо на обід, ви не думайте. Так це виглядає. Всі чекають перших клієнтів. Всі стоять рівненько, гарно. І чекають, поки клієнти прийдуть. Дивіться, як гарно все виглядає. Як немає людей. Все так рівненько, чистенько, люкс. Просто люкс. А тут жіночка в жовтому стоїть і відмічає, хто приходить. Але чомусь відмічає тільки на обід, а на вечерю, на сніданок не відмічає. Я не буду, я не йду. Пізніше прийдемо. Просто хотіла побачити, як це виглядає, як запрошують. Обід йдемо. І зараз через 10 хвилин їдемо в яскиню, в пещеру. Ось зараз покажу вам обід. В принципі, обід незмінний, тому що, ну як, що тут можна ще додати, як тут все є. Дивіться, печенька, фініки, куча чорнослив, всі овочі, фрукти, салатики. Салатик червоної риби з кравою паличу появився новий. І мені суп візьми, чого ти мені не береш? Кавуни. Солодкі. Одним словом, неможливо все вмістити в шлунок, але приїдемо додому і будемо думати, от би нам зараз той олимпліузів. Я би плов, в принципі, з'їла, я ще не пробувала плов. Ну,
сливка. Різне м'ясо, піца, макарони. Так що йдемо скоренько їсти, щоб не спізнитися на автобус. Ми їдемо зараз на схід Майорки. Вчора були на півночі. І побачимо, як зі сходу виглядає Майорка. І одразу підемо до пещери. Думаю, що буде дуже цікаво. Кому цікаво, залишайтеся з нами. І маємо окацію прийжити, як то показати війська. Мишлю, що варто скористати з такої окації, запознати ще. Ми приїхали в світ жемчужин. Майорка Pearl World. Ми вже по Волоску доїжджали, там є так сказав, як завод з продукції штучного жемчуга. Перлинок. Так, ми приїхали в знамениту фабрику перлин. Factory Shop тут є. Майорка Pearl Музей. Бачите? Зараз ми будемо дивитися і, можливо, щось купимо в подарунок нашим дорогим дівчаткам всім. 150. Яка краса. Значить, ці коралі коштують 180 оці. Далі. Тут ще є кольця. Бачу, тут 150. В основному 150 ці дрібніші, а ці більші, то напевно, що дорожчі. Але цін не видно. Ага, бачу. 249 оці чорні великі. Дивіться, які гарні перлинки такі. Не рівні, а такі трошки вігнуті. На ці перлини вони дають гарантію 2 роки. Це не те, що там купив на базарі, 2 рази поносив і фарба стерлась. А це дуже гарно штучно вироблені перлини. Ці дуже гарні, таким відтінком біжевим таким. Ой, які чорні гарні. Ой, яка велика перлина. Оця дуже гарна, дивись. Клас, така натуральна перлина. Скільки вона коштує? Не бачу, ти бачиш, скільки коштує? 119. 119? Дуже гарно. Це натуральна. Вона не натуральна. Але дуже похожа. Так, не натуральна? Я думала, це натуральна. Але вона казала, що це і натуральні є. Оце гарне теж дуже. Оце. Таке, знаєш, на весілля. Які ціни? Кольцо 139 євро. Так, 179 оцей браслет. Цей. 179. Ого, які величезні. Там нема ціни. 200 євро це кольцо. А кульчики які класні, бачу. Це все для нареченої. У нас 14
Це все для нареченої. Така краса. Рожеве. Різнокольорове. €32. Це штучне. Та тут за 40 хвилин неможливо все роздивитися просто. Ту красу. Нереально. Просто нереально. Кульчики €199 ось ці. Оці от. Дуже гарно. Якось перли в золоті не дуже гарно виглядають, не знаю чому. €150 приблизно вони. Які кольця класні. €155 приблизно вони коштують. €189. Різні ціни. Це дуже гарні вироби такі. По €30 ці, так? Угу. Ну, 32, 34. Угу. Ось, да, дедушка, яка. Ой, диви, різнокольоровий, який гарний. Ну нічого собі, які грубі. Ого. Які грубезні. €349. Кульчики дорогі, 88. Але гарні. А оці срібні ще гарні. Ну мені срібні не підходять. Іди. Mm-hmm.
А браслетики? Отакі? Чекай, чекай, що не плати. То... То ті самі. То саме? Так. Сі. Сі? Сі. Ага. Ну, то ти. Окей, окей. То ті самі. Бачиш, я... Мені два рази вже вони кинулися в очі. Значить, то воно. Ну, ці так 49-50 євро кульчики. Пятьдесят девять кольцо. Оно. Вау. Це такі кольчики ти мені гарні купив. Все. Скільки? Не скажеш? Добре. Хай думають. Добре. Ну? Ідемо. Мене цікавить це питання. Кулончики. Ну все, йдемо. А то тут можна скупити весь магазин. Так, нашим жіночкам ми теж купили подарки, так що все добре. Можемо вже йти, бо зараз піднемося на автобус. Я в захваті від того магазину. Якщо будете тут, обов'язково сюди поїдьте, тому що там стільки такий вибір великий. Можна накупляти собі. Дуже-дуже гарно. Ми навіть не встигли, бо нам 40 хвилин дали, ми не встигли все передивитися. Дивіться, який стародавній автомат. Ми захотіли купити кока-коли, так? Це, напевно, ще автомат невідомих яких років. І кладемо сюди 2 євро, давай. Так, кидаємо 2 євро. Опа. Нажимаємо на бутилку. І воно тут вивалюється. Але, дивіться, тут тільки можна готівкою, карточкою не заплатиш. Ой, який смішний автомат. Що, знов зеро? Ні, не добре? Не то, добре. Ага, таке. Ну то добре, я хотіла зеро. Що там пише? Не добре? Ні, тільки бутилка з рециклінгу, не люблю. А, бутилка з рециклінгу. Тебе теж. А, воно ж смердить. Ну може, нічого. Може не смердить, може мені кажуть. Ну добре. Йдемо? Так що отакий от автомат, не знати яких років. Йдемо перевіримо, що там. Добре, а яка година? Ми встигаємо? Та, наш автобус двохповерховий. Ну, 160-й. Але мене від холодного вже горло. То давай трошки пізніше поп'ємо. От, так що така фабрика і такий музей. Нам не повезло, тому що дуже багато людей, тут неможливо було все роздивитися. Три автобуси приїхали одночасно, розумієш? Ось. Ну що, гарні в мене кульчики? Прекрасні. Arcidiele Lutic Salvador, arcidiele pe tutorial.
і Палярин і описав цього смока з скрилами недопежа, челя бенжа, який пільнує там укритого скарбу. Przejście przez jaskinię trwa około godzinę czasu. Będą Państwo podziwiać różnego rodzaju formacje skalne, stalagmity, stalaktyty. I w ostatniej grocie zasiadają Państwo na widowni. Gasną światła, i zawsze cokolwiek będą Państwo zbierać. O, ten katamaran, który nam wprost widzimy, taki czarny, to jest Rafaela Nadala. No, mieszka tutaj, z drugiej strony. I przypomnę Państwu jeszcze nasz autobus ma numer 160. Wyróżnia się to jako chyba jedyny piętnowy dzisiaj. Jeśli Państwo mają ochotę na nowy, to ja poproszę. I tak my u miejscu Porto Cristo. U nas 25 chwilin. Ja tu troszkę poznimaję. Może Wam coś spodobається. Зробилася велика черга. Скажи, куди ця черга? За льодами. Ага, значить, за морозовим. За морозовим. Фіговим. Фіговим і яким ще? Мігдальовим. Так що, ти давай з цієї черзі, а я йду познімаю трошки, добре? Давай. Отут, як тільки ви вийшли з автобуса, ось там наш автобус, і тут одразу є ось такі кіоски. Тут кажуть, що тут найкраще морози. Попробуємо. Хоча щось Петро почав вже трошки кашляти. А я би купила якийсь магнітик, але щось не бачу. Ось такі тут магазинчики. До речі, оці тапочки. Оці тапочки, це такі для пляжу купляють. Вони мають підошву дуже гарну. Що по піску в них не слизько всюди ходити і в морі можна плавати. Я бачу, що вони недорогі, 6,90. А в інтернеті в Польщі я хотіла купити, то вони коштують 100 злотих. Ось. Ось такі вони. Так, такі сумки по 25 євро. Сукенки. Вони в ціні приблизно. Зараз подивимося. Приблизно 20 євро. О, дуже класна парасолька. Я б собі таку купила додому. Ой, може купити? Дивіться, яка гарна. Ось така парасолька. Дуже гарна. 15 євро коштує. Суперові просто парасольки. А ну якби її розкласти, як вона виглядає. Отак виглядає ця парасолька, дуже цікаво. Це для літа, щоб не було жарко. Так, різне взуття, годинники. Одним словом, багато чого можна привезти. Подарунок, тільки побільше би грошей. О, такі сумочки. 63 євро. Це шкіряні сумочки. €100. Це шкіряні все. Це з того магазину, там де на вулиці шкіряного, напевно, там продукують їх.
О, шляпки. Може я собі тут зелену знайду до зеленого платі. А то я ніде не могла знайти зеленої шляпки. Але бачу, що тут теж нема. Не везе мені з тими шляпками. Є різні, голубі, рожеві, бордові, а зеленої нема. Ну що ж це таке? Жаль. Добре, йдемо далі. Різні браслетики недорогі, по 3 євро. Два браслета можна купити за 5 євро. Так, а ці браслети по 10 євро. І так, ми купили морозиво. Значить, яке це? Оранжеве? Помаранчеве. Тут є ще яке? Мигдалове, так? І фісташкове? А яке? Фігове. А де то фігове? Яке то з них? Вибач, я не замітив. Не замітив? От, дивіться яке. Скільки це морозиво коштує? 8 євро. Одне? Значить, одне таке морозиво, там раз, два, три, чотири кульки, досить великі, бачите? 8 євро. Якраз тих 20 хвилин, що нам лишилося, ми не знаю, що встигнемо з'їсти морозиво. Не знаю, що встигнемо. Ну то будемо автобусу довідати. Ні. В автобусі не можна. А що, встигнемо? Давай сфоткаємося з тим морозивом. 39. Добре, я сама себе сфоткаю. De tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. Поки ми їдемо, я вам трошки розповім про місто Порто-Крісто. Це невеличке рибальське селище, а в минулому головний військово-морський порт на Майорці. Він був залучений до громадянської війни в Іспанії, а згодом один з найбільших морських курортів. Сьогодні це, як і раніше, важливий порт, але тепер вже рибальський та прогулянковий, а також популярний сімейний курорт, де багато дуже симпатичних та смачних ресторанів, веломаршрутів та головна місцева пам'ятка – це печери дракона. Ось туди ми вже зараз скоро під'їдемо. Назва міста означає «Порт Христа». Чому ж так назвали це місто? Ця назва пов'язана з тим, що якось тут викинуло на берег човен, в якому знайшли розп'яття Ісуса Христа. Ну і відтоді так почали називати це місто. Тепер поговоримо про пляжі. Берегова лінія курорту сильно порізана і складається з багатьох невеликих бухточок. Тут можна легко знайти відокремлене місце. І всі пляжі піщані, і більшість у них розвинута інфраструктура. Головний пляж Камініто розташований неподалік порту, поряд з центральною набережною та автобусною зупинкою. Тут завжди багатолюдно, є кафе, бари, також лежаки та парасольки, але додаткову плату. Вхід на пляж безкоштовний. Але місцеві пляжі не вважаються найкращими, тому що вони є дуже близько біля порту. Відповідно, вода тут не найчистіша. Але тут дуже добре розвинений такий вид спорту, як дайвінг. Нам видали білетик на 17.00, дата. Бачите, тут пише, що тут можна робити, що не можна. Тримай. І видали, що таку брошурку, як виглядає ця печера.
Ага, цим боком. Ну і тут всередині все про неї пише. Ми потім розберемося і вам почитаємо. Дивіться, яка велика черга. Оце така черга величезна, величезна. До яскінь той. Я думаю, що поки ми стоїмо в черзі, Петро зайняв, а я піду море познімаю. Я думаю, що ми будемо тут довго стояти, бо страшно велика черга. З якою швидкістю вона рухається? Трошки рухається. То уявіть собі, скільки там людей ті пещери. Там, напевно, нема чим дихати. Але дивіться, який вид. Який гарний вид. Так, ми починаємо спускатися в пещеру. На глибину 13-поверхового будинку. Дивись, щоб не впав, аккуратно. Ти що зробиш? О, вау. А я буду відео знімати. Клас. Дуже гарно.
Отже, ми приїхали на екскурсію до печер дракона. Це 4 печери, пов'язані між собою переходами. І обладнані вони в один туристичний маршрут завдовжки більше кілометра. З величезними сталактитами та сталагмітами та підземним озером Мартель. Це озеро – одне з найбільших підземних озер у світі. Цим озером можна покататися на човні. Печери гарно підсвічуються, а завдяки чудовій акустиці тут регулярно проводять концерти класичної музики. Поруч з печерами дракона розташовані й інші, але менш відомі. І вони також є менші за розміром, а сталактити і сталагміти своїми контурами нагадують рибальські гачки. Своє підземне озеро у цих печерах також є. Його називають Венеціанським морем. Існує легенда, що нібито у цих печерах жив казковий дракон та зберігав тут свої незлічені багатства. За іншою, правдоподібнішою версією, скарби тут справді зберігали, але належали вони піратам. Організована екскурсія – це автобус з готелю і повернення до готелю. Коштує 50 євро на одну особу. Але якщо ви хочете піти самостійно, то ви можете купити квиток. Він коштує на дорослого 15 євро, на дітей 7,50, а діти до 2 років можуть прийти безкоштовно.
пофоткати, і щоб ми потім роздивилися. І в цей час випливають лодки, а на лодках невеличкий оркестр грає на скрипках. І це дуже гарне видовище, але ми не можемо зняти, тому що забороняють. Хіба що може вдасться трошечки маленький кавалок зняти. Все-таки крадькома трошки вдала зняття. Отже, концерт закінчився, він тривав недовго, буквально 10 хвилин. Заграли тільки 3 твори. Але це дуже гарно виглядало, як зробили повну темноту. І тут такі 3 лодки випливають, на яких гарно грають чистенько. І плюс ці яскині створюють такий неймовірний ефект. Дуже-дуже гарно і чистесенько вони заграли. Взагалі, надзвичайне видовище. Мені дуже сподобалось. Ми теж вирішили поплисти на човні. Тому, поки є велика черга, ми хочемо ще трошки познімати цю печеру. Вона дуже гарна.
могла забути. Дика водичка, кристально чиста. Дивись. О, ми розсідаємо лодку. Ура! Це наша лодочка. Ні, ми не встигли на неї, можемо на наступну, ну нічого. Наша лодочка приплила. Thank you. Я сіла і сиджу. Холодна? Ні? Ой, нас не видно, бо тут темно. А нічого. Всі знають, що ми сидимо. І зараз ми попливемо. І так, ми поплили. Ми перші виходимо. Та де? Чи ні, останні? О, от лучше сфоткай, дивись, як гарно. Псолок, кіт мені на голову не паде. Дивись, який острий. Ой, я боюсь. А там такі малесенькі. Малесенькі. Ой! Ну? Не знаю, чи вийшло. Thank you.
От нас привезли до виходу, і ми зараз то все, що ми опускалися, будемо підніматися вверх. Але я ще і це теж зніму. Я все одно буду знімати. Яка то година, ми маємо до 7-ї прийти? Ой, то вже пів-7. О, бачиш? Дійсно, всі не так багато часу. Давай, дивись, як тут гарно. Давай скоро. От, яка висота. Нічого, туди висота. Мій чоловік вже каже, та хватить знімати, скільки можна. Обережно там каміння ззаду. Бач, поставили каміння, щоб люди туди не впали. Так ми по цих сходках піднімаємо. Дивіться, як вони гарно освітлені. Як якісь такі святкові сходи. Такі, як для зірок. Такі цікаві ті сталактити. Таке враження, що зараз тобі на голову впадуть. Дуже-дуже. Чоловік вже кричить, де я? А я ніяк не можу зніматися. А мені все мало і мало. Я хочу все докладно зняти. О, дивіться, якийсь такий, як вовк, який сізає. Напевно, був вулкан, бо таке чорне. О, дуже чорне. Вулканічна порода. Знаєте, я раз в житті на Майорці, дай мені зняти. Ну. Я сюди давно що приїхала, щоб просто пройтись і не лишити в пам'яті нічого для нас. Гонить мене і гонить. Мене вперед гнали, тепер ти мене назад гониш. Придаток, дивися. Ну. Вон. Смішний, бачу. От цікаве таке. Тут якби стати розглядати, тут можна розглядати кучу всяких звірюшек. Ой, дивись, там капає? То вон звідки вода. Воно далі капає. А тут дивися, яка така от, бачиш, порожниста така. Бачу. Такий камінь якийсь, такий враження, що він може обвалитися. Супер. Ой, які величезні брили. Телефон не тримає стабілізацію. Тому що якщо я зараз включу більшу стабілізацію, то в темноті просто нічого не зніме. Слухай. Петь. Я знаю, наші охоронці стоять. Не тільки, щоб нас оберігати, а ще дивитися, чи тут хтось не сховався. Тут ж можна сховатися і так лишитися на ніч. Наприклад, хтось себе хоче провірити, чи він не боїться. Тут якийсь звір є. Або дійсно дракона чи нема. Перед тих людей тільки прискон. Мінімально прискон. Хотів файну фотографію зробити. То треба було робити пусту, поки нас не вийшло. Ти казав, тут немає інтернету. Ой, як там глибоко, вау. Дивись, як там глибоко.
Я бачу світло в кінці тунелю. Ой, а там темно, не підсвічено. Все. Треба тепер тут рахувати. Та ну, так скоро, все пропало. Оце вихід з піщери. Суперово. Тут є магазинчик, тут можна купити якийсь сувенір. І що тут за сувеніри? Піщера? Піщера. А от, може купимо такий, от, дивись, який гарний. Магнітик, на, купи. Тільки я не маю 3,50. А, не маєш? Немає готівки. Немає готівки. А карт? No? No. En la tienda, sí. Сувенір. Thank you. Thank you. Я ж віддав за ворота. Ну і все, ми вийшли. Встаньте. Тут, слухай, якийсь оазис природи після піщери, бачиш? Чекай, ми то зробили. Ну от, ми виходимо, і тут такий оазис. Там є магазин. Ми маємо пригоду. Автобус поїхав без нас. А в нас там був рюкзак і моя парасоля, яку я купила нову. І ми тепер думаємо, як нам звідси вибратися. Але справа не в тому. Просто вони сказали на 7-му зустрічатися. Я ще одного поляка перепитала, він сказав, ну, 19-й. Ми вийшли за 20, нікого нема. Дурдом. Шукаємо, як виїхати. Сказали, як ви катаєтесь на нотках, виходите і зразу побачите автобус. Вони не склали чітку годину. Ну, вони не мали права нас лишити. Розумієш, як це вийшло? Ми перед тим їхали і мали зупинки. Мали в одному місці, потім мали в другому місці. І вона, як ми зупинялися, казала, так, в такій-то годині бути біля автобуса. Чітко. Ми в такій годині були, що один, що другий раз. А тут ми приїхали, вона сказала, ну в середньому десь екскурсія триває годину. Ми мали ніби на п'яту йти, але ми зайшли трохи пізніше, напевно, десь 15 по п'ятій. Ми зайшли туди, всередину. Ні, 20 по десь. Ну, не п'ята точно, було трошечки пізніше. Бо там була черга, і якось так воно. Скільки чоловік буде? Чоловік 500. Ні, та де? Ну, 300. 200. 200-300. 200. Не було так багато людей. Ну, і суть тому, що пройшли ми туди, там, коротше, спускаєшся вниз. Коли вже спустився, там спускаєшся до озера, виключають світло, плавають підсвічені лодки, на них грають класичну музику. Тоді світло включають, ну, і ніби кінець, але в кінці ти сідаєш на лодку, тебе по тому озері переправляють на другий берег, якби. І тоді ти вже виходиш, ну там виходити, ну може, якщо іти без зупинки, то за 5 хвилин вийдеш, а так хвилин 10 до 15. Я ще перед тим мужика спитала. Ми вийшли півсьомої на гору. Вийшли автобуса, немає, вони нас лишили. Туалет, поки. Ну і вони нас лишили. На автобус. Вони
нас лишили. Значить вони, ну, страшно. Вони десь 10 по 6, напевно, приїхали. Так, так. Як тільки закінчився концерт, всі вийшли і поїхали. Так. Так. Значить, якось ні я не зрозумів, ні Наталя. Ні, до години конкретної не було. Значить, по-перше, години конкретної не було, по-друге, не було сказано, що на лодках, так, на лодках не катайтеся. Після концерту всі піднімаємося до гори і ми їдемо. Але ми поки вистояли чергу на лодку. І так не було чітко сказано, тому ми собі дивимося, всі сидять. Ну, там майже всі 300 людей пішли на лодку. Там мало хто пішов, так. Майже всі решта лишилися. Ну і ми лишилися. В принципі, вже як їхати майже за 100 кілометрів в ту пещеру, так. То вже... Ти себе не знімаєш. То вже можна було не скорочувати ту подорож на ті півгодини. Так. Ото за півгодини лишніх тривало. Ну, то дивно, коротше. Давай. Ну, лишили нас, та й лишили, ладно. Я ясно почала зразу нервуватися. Тато каже, та їдемо на таксі. Я спочатку хотіла на автобусі поїхати. Але думав, вже ладно, але я мала успокоїтися, поки цей. Поки, ну, мені в голову не вкладалося. От, наприклад, вчора була екскурсія, то та бабами нас ніколи не лишили. А сьогодні була якась іспанка і була полька. Але якась полька була така мляка. Та вчора нас пильнувала, все. Ми прийшли, навіть були з того ферментора майже на одну хвилину раніше до від'їзду. І вона каже, та ви останні, але все файно, типу ми вас чекаємо. Розумієш? Так не можна робити. Дурдом. Ну, але вже їдемо. Все, па-па. Мраморні сходи. Покажи, які сходи мраморні гарні. Ну, я на церкві. Я така була зла. Я собі мусила макувати після сна. Я собі макувала після драми. Я була зла. Розумієте? Це екскурсія. А ми за один приїхали. Йдемо на вечерю і вмираємо. Як то кажуть, мене відпустило. Я красива, так, красива. У мене таке панічка зйоме, а тепер ззаду мене зніме. Отакі кульчики мені тато купив. Такі перли, перли. Я ногу зламала. Перли. Пішли далі. Ти говориш більше тебе вольський. В другій колінності по-французьки. Так? Так. А по-іспанськи? Можна не поговорити. Німці, німці. Британці. І британці, так. Так що ми на верхньому рівні. На позові номер 1. Ми побували в пещері, дуже цікаве відео буде на каналі. І йдемо вечеряти. Показуємо, що ми маємо на вечері. Але усіть, це ми вже після того, як всі майже поїли, в самому кінці. Я не знаю, що це таке. До речі, цього не було, треба спробувати. Там розказую на канал, якої їди ще не було. Курочка була, цієї котлетки не було. Не знаєш, яке, попробуємо сказати. Це то, може не з'їм, але попробую. Ну, як не з'їм, то понадкушую. Смажений перчик з цибулькою. Так, тут у нас бульбочка. Слухай, там щось таке нове з'явилося? Та бульбочка.
Тобі треба було спочатку все подивитися, а потім рішити, дивися, що ти будеш. Оце треба спробувати. І це треба спробувати. Дивися, я це взяла так, якби на нас двох. Ні, ніколи в світі. Я сам собі набираю. Я ж зразу сказав. Ну, я вже не п'єм, розумію. Ну, що, я тобі казав, бери добре, тільки для себе. Знімай салатики, будь ласка. Салатики ти знімаєш? От, тобі такі салатики. Я собі взяла такий, попробую. Я не знаю, що це таке, може якась така рибка цікава. Сьогодні з'явилося більше такого печива різноманітного. Ми до кави попробуємо то і скажемо, що смачно. До речі, оці десертики дуже смачні, опишу я. Дуже смачні. Чао.